Резонансна криворізька подія сьогодні увесь день обростала подробицями. Один із дніпровських сайтів повідомив, що так звані підривники нібито вимагають перерахувати 7 мільйонів євро на їхні біткоін-рахунки. У криворізькому відділі поліції цю інформацію не коментують. Натомість повідомляють, шукають зловмисників. На теперішній час перевірено 3 об'єкти, ніяких вибухонебезпечних речовин чи предметів виявлено не було. Усі факти було зареєстровано в рамках чинного законодавства. На усі об'єкти виїхали працівники поліції, людей було евакуйовано. Наразі група з працівників поліції, вибухотехніків та кінологів продовжує працювати.